Поблизу села Мушкутинці Дунаєвецького району на гранаті підірвалися троє мисливців. Двоє з них перебувають у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як важкий. Один із потерпілих твердить, вибуховий пристрій кинули невідомі. Ймовірно, під ногами у чоловіків розірвалася граната РГД-5. Ну, ми йшли втрох з охоти. Вечір було десь 10:30. Ми доходили почти до дороги. Ну, там вже лишилося до машини 10-15 метрів. Я йшов вперед, хлопці йшли взаді. І тут чую хлопок. Десь туди, в сторону лісу, хлопок. Я так повернувся, типу, туди, і чую, ну, секунд 3-4-5 взрив. І все, і ми туди попадали. Ігор дуже кричати почав. Я все в крові, бо і бік ніби звідси цей. І все, і вся, все, що було. І ми, і більше, ну, нічого. Я, ну, щолчок, і вибух був з тої сторони, звідти від цього. Дмитро Марінін служив у АТО. Каже, спершу почув характерний хлопок. Коли повернувся, пролунав вибух. Ми йшли з охоти. Я ружо кинув у руці, щось, осколок залетів, ну, і налякався, ну, що ви розумієте самі, що це. І тоді почав дзвонити, визивати скору. Найбільше від вибуху постраждав директор Мушкутинецької школи Ігор Пихальський. Граната вибухнула просто під ногами. По їхніх розказам, то вони були в Мушкутинцях на охоті, на діч їздили. По окончанні цих охоти вже вечірній, вони збиралися їхати додому. Машина стояла на дорозі, на трасі. І так як вони йшли, Діма розказував, це все перший, за ним йшов мій зять, і за зятем йшов друг їхній Славік. Так вони йшли. Зять директор школи, всі діти, всі його поважають, всі його знають. Щоб кинути гранату йому під ноги, то я не вважаю, що це реально можна кинути. Людина сама собі під ноги не може кинути гранату, а щоб кинути гранату під ноги, то треба десь її мати. А в нього гранати не було, це точно не було. Стан Ігоря Пихальського медики оцінюють як важкий. Важкий чоловік, осколочні травми обох нижніх кінцівок, черевної стінки, значить, калитки, черепно-мозкова травма, потім вибухова травма і тупа травма живота грудної клітки, тобто завжди воно супроводжується травмою зривної хвилі. Стан, звісно, залишається важким. Множинні осколки в нижніх кінцівках, множинні осколки біля основи черепа, значить, рівень свідомості ближче до сопора. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами. В Дунаєвський відділ поліції поступило повідомлення про те, що на приймальний покій Дунаєвської районної лікарні доставлено трьох потерпілих, які отримали поранення від вибухового пристрою. За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочато досудове розслідування за статтею 264 Кримінального кодексу України. За дане покарання передбачено до 5 років позбавлення волі. Після проведення всіх необхідних слідчих дій по даному провадженню буде прийнято рішення щодо винуватців цієї події. Поліція розглядає одразу декілька версій. Наразі невідомо, де знаходиться ще одна мисливська рушниця. Однієї немає мисливської зброї. Чи вона була забрана кимось з рідних, чи яким, за яких подій вона зникла з місця події, ми не можемо сказати і судити. Через те, що безпосередньо час огляду місця події, на місці зброї вже не було, жодної зброї не було, хоча було три мисливці, втрьох були мисливські зброї. І ті родичі, які забирали зброю, вони передавали один одному. Чи вони хтось забрав і не повернув, буде встановлено під час проведення досудового розслідування. Під час огляду було вилучено фрагменти гранати однотипної РГД-5. Ото що стало причиною вибуху? Необережне поводження з боєприпасами чи замах на вбивство – встановить слідство. У будь-якому разі винуватись може сісти за ґрати на 5 років.